Так, друзі, всім привіт. Я трошечки засмучений, реально, бо знаєте чого? Бо мать його. Я сподівався, що сьогодні нас буде... Що там ще щось? А, мені здалося. Три комп... Найс. Три комплектики вони дають на цей. Я навіть не знаю... Я не знаю навіть давляк на сьогоднішню гонку. По-перше, всім привіт. Хотів проїхати сьогодні, думаю, проїдемось з вами гору. А чому б ні? А тут виходить, що дають всього три... Ой, треба зробити тихіше. Що дають усього три комплектики. Що за прикола? Що за приколи? Три комплекти дають всього гуми. Якась біда. Ось. І... Я не хотів ставити хвалу, то я її не поставлю. Я хочу хоча б просто набити собі трошки руки. Я тільки пішов додому. 7 хвилин назад пішов додому. Я думав, що я встигну розкатитись. А вони щось... Коротше. Отаке все шкіреберть, ну як завжди. Давайте спробуємо на сьомому крилі проїхатись. Оу! Губа ще холодна. Все нормально. Мені хоча б тиск треба підбити собі. Бо я взагалі не їздив. Можна було поїздити, зробити собі тиск, все підрівняти, і на цьому якби... І хвалу вже не ставити. Ну я так і так її не поставлю. Але знаю, чи хоча б тиск. Я ж навіть тиск не знаю. Який мені потрібен. Ууу! Так не треба робити, блядь. Захотів Саша проїхатись, як їдуть топи, не гальмуючи в цьому. Давай другу, я хочу другу, мені потрібна друга гума. Захотів Саша проїхатись, як топи, бляха-буха. Не гальмуючи перед кішкою. Я засмучений, хлопці. 36 людей регалось на цей чем. 36. 14 сказали, що вони відмовились від цієї гонки. Окей. Ну. Таке собі. Реально таке собі. Я б думав, ото зараз ми зарубимося на 30 людей. 90 хвилин. Щось. Чим більше в ліс. Ні, чим далі в ліс, тим більше дров, да? Бо вчора на фінальній гонці етапу було теж 12 людей. Сьогодні. Де мах трапив? Де цей мах? А, ось так. Тихо. Тільки не в'їдь в мене. Проїдь. Молодець. Мені потрібен давляк. Потрібно знати давляк, у мене вже передні 28 минулого. Попробуй.
треба розібратися з давляком і все. Я все одно буду стартувати останній і подивитися, які розходи мали. І взагалі їде вона на сьомому приліченні, бо по сетапу взагалі стає п'ята, а на п'ятому важко буде затіснути на ній. А на сьомому вона ще їде. Так, як топи, не гальмують. Да, це важко не гальмувати, коли ти все життя гальмував. Вилітати сюди не гальмувати. Так, давляк. Морду треба трошечки прибрати. 3-4, а жопу можна навіть накинути потім, да? Якщо я чотирма заїду, то так. Нормально. Не чіпай його. Ну слухайте, на сьомому крилі вона їде. Черепи там на сьому, так? Можна їхати на сьомому. Але 12 людей, йо. Просто вона бомбезна. Ще б навчитися сюди повним газом залітати. Взагалі б ціни не було. І отак не робити. Ну да, а, тут же 6-9. А, ну я трошки боком виставився. Чи їхати на 8-му відділі? Два ну людин я з копійками тут їду. Опа, привіт, друже, привіт, Діванчику. Все потихеньку, друже, прикинь, я трошечки розочарований. Це такий стрім. Я сподівався, що буде багато народу. Коротше, я потихеньку, друже, як ти сам, скажи мені, будь ласка. Я вчора став чемпіоном в організації і чомусь PlayStation починає мене трошки розчаровувати. Бо вчора на останню гонку чемпу, друже, прийшло 12 людей. 12. Це, ось це, чемп, який я взагалі не їду, але в них є 2 чи 3 гонки по 90 хвилин. СПА було один раз, і от сьогодні гора 90 хвилин. Ну я думаю, чому б не поїхати гору 90 хвилин без квали? Думаю, та поїду залюбки. І скільки нас прийшло? 12! Всі так бояться гору. Знай, так, а ну не гальмувати. Та я не можу не гальмувати, я суся. Оу!
Так що... Так що якось так, друже, прикинь. Не приходять люди на PlayStation. Ой. Я там не чую. Ну коротше. Два наперед накинути і... Ні, два скинути з морди і три скинути навіть з морди. І два накинути на сраку. Взагалі, так прикинь, вчора чемпіонат, вирішальна гонка. Та, там вирішувалась, типа, ну, чемпіонат. Я був перший, і мені, щоб програти чемпіонат, потрібно було приїхати аж шостим. А той чудак мав приїхати перший, тоді я програв би чим. Ну, я приїхав перший, і нас було 12. Сьогодні здавалося б, ну чому б не прийти? Ні, 12 людей, прикинь, просто 12. Да, засмучений я, чесно. Я прям... А, ти побачив кінець? Це я зрозумів. Ну я там з бехою трошечки би поворовся. Плюс сьогодні ще була гонка зранку. Ну сьогодні було предостатньо. Сьогодні, типа, ну як зранку, о 12 годині дня. Сьогодні була гоночка, це австралійці. І сьогодні була Імала 45 хвилин. І там з Мерсом я так боровся, прям прикольненько. Якщо б можна було... нарізати і зробити якийсь прям, типа, цей було. Ну, він взяв пол, я друге місце, і ми десь кіл 7-8, прям типа рубилися, а потім він помився, я від'їхав і я пройшов і від'їхав аж там на 7 секунд після цього. Але все, ну там було хоча б предостатньо народу, знаєш, там було людей десь 30, ну плюс-мінус, ну може трошки менше. А тут 12 нагору, всі бояться її як вогню. Я засмучений. Я думаю, я зараз... По-перше, я не розкатаний, я реально прийшов додому, ну вже 21.17. Я прийшов додому десь, типа, біля 21 години. Я думав, що буде ще трошечки вільних заїздів. Ми зробимо ось так, чувак. Давай все ж таки залишимо на 8. Тут раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два. Отакий тапляк. Ой, тапляк, давляк. Тож, короче, і ти знаєш, я... Це, чекайте на ПК. Треба збирати ПК, треба купляти і приходити до вас, хлопці. Бо ліги тут... Ну, 12 людей. Це, чесно, це тільки коли сетка вийшла на PlayStation, так було. Це в паблік лобі навіть більше заходять на цю гонку, ніж... Короче, я засмучений. Засмучений прям дуже. Реально. Так, це на 31. Сфоткаю собі довлячок. Просто якийсь жах. 8, 3. Чи й два піти, прикинь? І два рази треба змінювати гуму. Нахріна це робити? Просто дурня якась. Просто два рази змінювати гуму. Ама. Ладно, поїдемо. 26.2 у мене тут було. Як це? Тут має бути 13.8. 26.2. Ну взагалі це ж, блін, ну це вогонь. 19.го. Шкода, я не встигну собі взяти, друже, не встигну взяти я собі ПК до того часу. 25.3. Тут 25. Дуже чесно, бо я реально засмучений. А чекай, ну нормальні взагалі налаштування на тачечку. 3 хвилини я встигну. Феррарі. Маунт панорама. Оце. Ріс, поїхали. А реально у нього стоїть кастер 12? Ні, я не поставлю собі кастер 12, вийшов. Ця. Тут все норм, все як треба. Да. Ну, я все ж таки все одно, Дімончик, я сподіваюся, що ми до вас будемо ну, я не знаю, в найближчій частині, але все ж таки ми до вас доєднаємось. Давай по 3.30 порахуємо, у нас коло, наприклад, 2.01. Їхати нам по 30 хвилин, так? 30 хвилин. 53 літри показує.
А, так у мене буде одна вбита гума тоді. А, ні, не вбита. Прості. Да. $152 воно показує мені, так що буде все нормально. А в мене буде $153. Да. Нащо ще навіщо робити, дивись, зміну гуми на... По-перше, навіщо робити два обов'язкових піти на 90 хвилинну гонку? Це ж дурість, ви погодьтесь. Ось, це раз. А по-друге, навіщо ще робити два рази зміну гуми? Два обов'язкових піти, ще й два рази зміну гуми. О, да, да, перше, я... Ай-яй-яй, Дімо, я все ж таки реально сподіваюся, що десь в найближчий час хочеться, хочеться. Чесно, спочатку з Яріком взагалі мріяли, що може вже десь всередині весни, а може навіть наприкінці прийдемо до вас. Зараз я розумію, що це важко зробити, так що... Зато ти бачив, що у мене тепер є, Дімончик? А, ну так, ти ж бачив мої стріми. Від Елантри собі відхватив. Так що взагалі суперечно. Ще трошки можна було нижче камеру поставити, так. Оце вже це будемо вже бавитися на наступних стрімах. Взагалі, а взагалі з завтрашнього дня взагалі починається цей чемпіонати, там, де кожен. Ну не те, що чемпіонати, завтра в понеділок, так, на Росіанором Трон, де я від Елантри відхотив, чувак, від Елантри. Завтра починається чемп, той, що був по понеділках, з нормальними паціками, завтра їдемо польку, у вівторок ще, коротше, от на цьому тижні той, що, ну, той, що прийде, там взагалі, коротше, кожен день буде гоночка. Все. Ну, 12, чого у Гошних стоїть 12-й кастер? Дивно мені, чесно. Реально, якось дивно. Давайте. Два рази, і два рази змінювати гуму. Навіщо? Навіщо? Але все ж таки. Давайте, спробуємо. Ну 12 людей, камон. Але спробуємо, спробуємо. Що ми можемо, куди ми зможемо доїхати? Мерс якийсь схожий, я з ним сьогодні не катався. Ферки якісь однакові. Що це за ферки? 65. А, так це брати, Вітвер. Один Вітвер, інший Вітвер. Монза була прикольною, до речі, у п'ятницю, здається, взагалі. Там я, там батя Анатолійович мені підказував, як, що, куди, бо я там робився з пациком. За позицію. А де я міг зараз взагалі виїхати? Ладно, пофіг. А що по погоді? Я так собі зробив давлячок. А, ну 30, все як треба, так. Ну коротше, з 12 я собі тут... Давайте поставимо... Давайте поставимо задачу мінімум топ-5, а взагалі хоча б на подіум заїхати, хлопці. Я собі ставлю таку задачу. За 90 хвилин на горі, це, я думаю, абсолютно можливо зробити. З 12, просто з 12 людин, розумієте? Якщо б я був там 30-й, ще якийсь позаду, то ще б... Куди не йшло, але не 12 людей. Тут двох обійди, і ти вже в десятці. Опа! Оу! Ти хесенько, ти що? Попереду 90 хвилин ще може трапитися, що все завгодно. О, так тут ще й немає цієї штуки. Немає цей. Виміру, з якою швидкістю стартувати, то можна їхати і 100 км. Ну я трошечки, напевно, відпущу їх. Та половина вб'ються тут ще
На початку гонки, мені здається. Тож треба витримати. Я гору взагалі люблю, але мені здається, що я її погано їду. Ну, типа, не так, як міг би. Чи, наприклад, напевно, не так, як міг, не так, як хотілося. Давай, жопа, вставай, що ти не хочеш вставати? Хорош, діп. Я спробую, це буде дуже важко, але я спробую. Жопа, чи не хоче ставити 6-2, нічого. Ні, давай, прямо з останнього місця. Хай вони від'їжджають. Ну, пуш. Пихнув. Да, 12 людей. Так, два брати між собою, хто ж у кого більші стальніші яйця? О, той хтось пускає, а у мене мерз праворуч. Давайте, повбивайтесь. Так, завжди завали ось в цьому лівому. Чисто? Зараз ями які чисті. Це звичайно на 12 людей пішов. Мерс тут не треба так їхати повільно. Ну тому. А, там один їде дуже повільно, повільно, дружина. Гума холодна через це. Та ми їдемо на. Ну, чуєш, я на півтопки їду. Ось близько. Мерс хоче зробити собі вихід, а я трошечки запоров. Так, ну ми вижили, і перший вже від'їхав далеченько, так? Все. Пуш тепер. Ой-ой-ой, там кирка. Ну давай, Мерседес, ти їдь, не їдь. Да-да-да, на перці, да, перка любить такі трекшенці. Не, ну, хтось їде там 5-6 ще можуть їхати. А взагалі ферка, ну, на цьому трекшені вона дуже стабільна. Давай, Мерседус. Так, сьомий трекшен і все. Бувають треки, де можна на шостому їхати. Але все одно, бач, і трошечки штормить. Ооо!
А, да? Да-да-да, перка все мы. И нормально. Ну ти знаєш, я знову ж таки, я хочу звикнути до маку, а він мені дається важко. Ферка просто дозволяє отак сьомий трекшн. Сьомий трекшн, це склава відключилась, включилась. Ферка дозволяє на сьомому трекшені дубасити прям в повільному повороті, газ. О, і вона газ під ногу, і вона виїхала. А що по пряміку, друже? Немає в тебе пряміка, да? Тільки ми зараз же з тобою розкладемося. Ух ти, чисто. Тут ти мені залишишся, так? Це було непогано. Привіт, Ванечка, привіт, друже! Як твої справи? Блін, ти залетів на стрімецький, я тобі не відповів. І щось... І ти зник. А вчора в мене була там чемпіонська гонка, ти не прийшов. Так, вже сьомий, окей. З 11-ти! Вже навіть хтось вийшов. Навіть не цікаво. Ага, ламба друга. Ферка перша стала. Оу! А, та ні, що ти вибачаєшся, ти що? Ні, я просто думав, ти, я пам'ятаю, у мене там щось було, я чи в'їхав, ну, там, здається, я в Колового тоді в'їхав. І ти щось написав, і я побачив, що ти прийшов, зайшов, а я, ну, типа, не побачив, що саме. Серйозно, тобі зайшов? Я просто хочу спробувати, я взагалі не дуже полюбляю серіальчики, але хочу спробувати його подивитися. Тому, якщо ти кажеш, що не міг відірватися, знову ж таки, мені цікаво. Та-да-да-да, я пам'ятаю, та, я просто... Серйозно? Чом? Ні, я хочу просто глянути, я не можу дивитися серіали, ну, типа, ух ти! Типа не вкати, ну типа я не можу, типу, знаєш, чекати наступної серії там, через типа за тиждень вийде. Вау! За тиждень вийде нова серія і тому подібне. Я так не можу, типа, чекати і дивитися. Ось. Що ти робиш? Ну просто Fallout. Ну хоча б глянути одним оком. Серйозно, так? Да? Ну я. Я дивився, як грають. Я грав тільки на телефоні, Вань. Але трошки той інший, той там, що там, шелтер якийсь. Вірочко, ну камон, давай, пуш. Ну погодься, що шелтер просто. Давай, їдь. Дивись, він ще захищається. Так, а я тут ще, куди ти хочеш туди? Привіт, батя Антоліч. Батя Антоліч, я засмучений. Ти бачиш, скільки... Вау! Скільки людей катає, ну камон, Феррари. Ой, він зараз чим б'ється тут. Де його пройти? Бо він за... Там вже 5 секунд. Хлопці, вчора став чемпіоном в організації. Зараз вам вийду напряму, все розповім. Короче... Вау, Фера, давай, роздавай боком. О, так. Та-да, я бачу, він дуже якийсь. Та я 2 секунди на ньому залив, диви, з кола. Ну, у нього прямік є, диви, у мене, типу, сліп підсасує, але недостатньо. Так от, вчора став чемпіоном, вони... Да. Я встигаю так, Вань. Бо ще треба поставити собі на телефон, ну, чатик телефон поставити. Опа, диви, опа, друже. А тут і я. Що, куди ти? Сюди? А, у нього внутрянка.
О, по зовні тут я не поміщусь! Оце я дав. Оце я дав, хлопці. Нічого, це їм буде фора. Вибачте, будь ласка, нічого. Зараз нас должно нам. Трошки зуб вбив, але все нормально. Поїхав. Та це той, блядь, чи... Ладно. Я просто трошки дивився його, але прям так, щоб грати, не грав. Тільки ще ж кажу, в той шелтер. Ну, шелтер просто пушка гра. Так ось, вчора став чемпіоном в організації, і чувак каже, дай свою адресу, я тобі відправлю кубок, плюс ваучер на 30 євро, прикинь, типа на PlayStation. Я такий, чувак, ну, а вони з Німеччини. Я кажу, ти ж розумієш, що я з України, я думаю, що це трошки важко зробити. А він пише, тому і супер, що ти став чемпіоном в нашій організації. Типа, що України став чемпіоном організації. Я дуже цьому задаю, типа, ну, типа, радий. Не зміг, типа, знайти український ваучер, давай тобі просто перешлю 30 євро. Нормально, чувак, пише? І, типа, все одно дай якусь адресу, щоб я тобі відправив кубок. А вони такі гарні кубки там роблять. Типа, у вигляді цієї бази ДДшки. Дякую, Ванечка, дякую. Так от, і він такий пише, ми, звичайно, ну, типа, кіберспортивна організація, але... Да-да-да, так слухай, що він пише. Він каже, дякую. На ком? Да, хай буде. Ну, якщо він так відправить, бо він, ну, я трошки не зрозумів, він хотів ваучером, але подивимось як. І він каже, я сподіваюсь, що, типа, ми як кіберорганізація, все ж таки, типу, не хочемо чіпляти політику, але все ж таки, я дуже сподіваюся, що скоро вже закінчиться війна, і всі українці знову почнуть жити так, як жили до цього. Я йому такий, типу, друже, від чистого серця, дякую тобі. Так що адекватики є. А я трошечки неадекват. Поїхав Бог зна куди для хамука. О, я теж хотів сказати. Ти краще Тауруси нам дай, да. Ні, ну це ж не від нього залежить. А можна за 30 євро щось, якусь частину Таурусу купити? Мені здається, якусь точно, якусь гайку Максу. Це повільно? 2028. Я бачив, Ванечка, ти писав, я подивився, да, супер, просто не відповів, якось я, типа, подивився, і щось воно так залишилось, але я бачу, да. Так, вони вже їдуть туди вниз до кишки, а як я тільки нагору підіймаюсь.
Точно, у тебе ж було 4 години, а що трапилось? Зійшли ви там точно? Серйозно? Як топи сюди залітають, які не гальмують? Вони просто відпускають газульку. Це дуже прикро. В картингу. Панечка, це ж в картингу. Це... Як топи залітають в кишку і навіть не гальмують, чуваки? Скажіть мені, будь ласка, як так можна? Оце все тут, я розумію. Але все ж таки, вони залітають, я дивився, конзіка, скільки я дивився. Вони просто літять, от типа залітають туди, не гальмують. Я один раз спробував. І там і розклався ж. Так, ну 2.02.1. Зараз тут нашкребемо світе. А що саме не, ти кажеш, не трошечки не повезло з картами? Давай сюди заберемо послаб. О, ну ти красавчик! Я вітаю тебе, друже. Це вже супер. Так, знову під'їжджаємо. Потихесенько, типу малесенько. Ой! А, там 10 дівчин. Хеллоу, друзі, я вже біля вас. А де його брати? А братик шостий його, окей. Той сьомий, той шостий. Блін, я знаю, і Домінік до вас приїжджає, да? Ай-яй-яй. Ну я все ж таки не втрачаю надію, що я теж прокатаюсь з вами, хлопці. Так, на 4 секунди з колу я у них виграю. Чую, тут ще 2.01.8, якщо що, це час Поула був. А я в моїй гумі. По-перше, передаю йому величезні вітання і величезну подяку за те, що завдяки їм ми можемо отак спокійно сісти і пограти від чистого серця. Дякую. Ух ти їх. За 10 діб це просто. Але величезна подяка. Ну тобі просто передосишено. Ну і що ми приїхали? І здоров'я, здоров'я. Ай!
Ага, вже розтягнули. Перший заїжджає в перший поворот. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ой, там хтось поїхав повз. Ну давайте, ви... Ладно, я ж маю спокійно їхати, чого я нервую. Ви знаєте, я трошечки передивився свій стиль, як я... Як... Ну те, що... Ух ти, оце було... Сорі. Я ледве не вбив Мерза. Сорі, мен. Я придивився свої реакції на те, як їдуть інші водії, і на своє. Та ну, чувак, це занадто було зараз, чесно. Я не хотів так. Я реально не хотів. Дякуємо. Ой, у мене є шеврончик гарний такий, я вам потім покажу, якщо ви посидите. Блін, ну то задайва була. Ні, ну це нахабно було, занадто. Я просто не очікував, що вони... Знову ж таки, ти їдеш так, як їдеш ти, але ж ти ж маєш думати, що перед тобою їдуть хлопці так, як вони вміють. І вони не повинні гальмувати в тих точках гальмування, в яких гальмуєш ти. Але я трошечки такий... На рогах. Добре, що Мерс адекват, і величезно йому теж подяка. Так, ну що, друже, раунд 2. Ще далеко? Окей. Ні, ну там, те, що ти мені надсилав. Просто добре, що Мерс зреагував, і він просто... Ой, там 20 секунд до п'ятого, камон, хлопці, це дуже багато потрібно відігравати. Дуже багато. Ой. Це те, що ти мені надсилав, давай. Да, там, ні, ну там гарно було, а тут там було гарно, там все разом склалося, і гарно, і дайва, і нахабно, а тут просто не гарно, а нахабно, чувак, просто з двох ніг застрибнув чувака. Добре, що він відрубив? Шпаринку, да. Ні, ну там все одно дуже нахабно. Так, 20 секунд. Ти чого? Тут повз поїхав. А тут нормальний повз. Хотів загнати її. Ой-ой-ой, Пєрочка, тримайся! Це було близько. Я гальмував, бо я не знав, куди його віднесе. Ну дивіться, зараз переді мною дві групи. Тобто до сьомого доїхати там сюди, це було на тоненького. Чому мені, Вань? Так, тепер мені до 6-го 7 секунд з половиною, а далі розбилися на дві групи. Ті їдуть у трьох, 3-4-5, да? І там лідер їде, здається, ось так вони їдуть. Ну, коротше, маємо відігравати дуже багато, але все ж таки. Якби не той розворот, скільки я там на ньому загубив.
Ну, це задача максимум. Я розумію, що виграти навряд чи через те, що я там начудив на початку. Ось, а на тунгу, да, це задача потрапила. Мене її так закинуло туди прям. Да, або як Леклер. Ой-ой-ой, чекай. Блін, зараз я зараз би поїхав би в стіну. Так, трошечки треба зібратися. Опа, ще хтось розпався. Де він? Вже немає його, так я зрозумів. Ну я залив це коло, бо я трошечки щось... Так. На три кола вистачає? Вистачає, здається. На три кола. Не, це він вже, це він перемістився на пітивань. Це він там стоїть десь на пітах. А, це фірка розбилася. А, чи він заїхав? Я думаю, це... А, ні, це мерт розклався, 8. Та, коротше, їдемо. Що я буду гадати, хто це заїхав, хто це не заїхав. Ферка на третій позиції заїхала. Ну, це четвертий вже. Він вже був на пітах. Тобто він вирішив раніше заїжджати, окей. Красава. Отут вона починає погано себе поводити. Аж прям боком виставляє її. Не знаю, накинути третій АБС. Півгодини вона ще має триматися нормальненько. Тут втрачаю. І тут з кишечки хтось розклався, да? На виході. На виході з кишки хтось розклався. 107 номер, він стоїть там. Ой, поїхав. Я знов втрачаю по секунді з кола, бо я боюся, що я когось приб'ю зараз. 107, це 9-та позиція. Та й... Ага, чувак на 7-й вже зробив один піп. Окей. Гума пішла. Прикиньте, реально гума пішла, я відчуваю по керму. Кермо стало таке. Мерс не пускає колового. Тобто, точніше, коловий не пускає чувака. Так, це коли повільна машина, так. Да. Я впруся в мерс на горі, здається. Добре, що відгальмувалися. Все окей. Дивно вона якось поводить себе в тому на підйомі, де потрібно гальмувати. Барабань. Ах! Thank you.
давайте зараз поїдемо. Давайте поїдемо зараз. Ми собі коло ляпнемо і поїдемо зараз на піти. Може вийти зробити невеличкий андеркат? І заодно я не буду впиратися. Бляха, фірка поїхала. Окей, поїхали. Навіть 54 забагато, 50 бахне. Я просто, якщо б не коловий, я поїхав би ще на одне коло, чуваки. Але коловий, я зараз в нього впрусь, я просто втрачу весь час. Так би я міг би зробити оверкат. О, нормальненько, ще й потрапив нормально. Так, дивимось, де у нас... Де у нас перший? Перший виїжджає зараз на напряму. У Ферці ми вже програли, яка зробила. А от такої! А на піті присідить. Як там справи, друже? Нормально, на пітах ще виграли одну позицію. 36 секунд за 30 хвилин. Давайте спробуємо. Чат працює, я тебе бачу. Ой-ой-ой. Це фірка до побачення, так? Лідер на пітах. Зараз лідер вже виїхав і між нами 40 секунд. Так, 25 номер мене цікавий. Ага, він по прямій їде. Далеко, хлопці, далеко. Може він зараз в трафік потрапить трошечки, дивись, там 2 секунди перед ним ферка, позаду нього ще в 2 секундах тачка. Може у них буде трошечки боротьби зараз, і це мені на руку, щоб я під'їхав до них. Я не знаю, що я пив сьогодні, але у мене така печія зараз, прикиньте, типа. Аж важко, і воду собі не взяв, бляха, муха. Що, печія така, прям у грудях. Аж важко дихати. Нічого, на пітах ще пересід цей. На пітах виграв одну позицію. Але тепер до лідера мені 38 секунд, чувак. І я його бачу вже. Так що якось так. Ще пичі я сказав, що у мене якась. Холодильнику, друже. Приходь. Не знаю. Може чатик. Може це ж ютубчик, Ванечка. Може чатик глючить знову. Ну зараз бачиш, значить все показує.
Так, ну чекай, Стінгер вже пройшов. Він пройшов, бляха-муха. Я думав, що там боротьба буде, а там ніякої боротьби немає. 2-0-2, скільки вам пройшов? Я навіть не під'їжджаю. Ну я дружба лаха. Не п'ю. Найкращий цей. Найкращий спосіб забути про спокусу, це і піддатися, да, в этом же. 2-0-3, я секунду програв. Так, треба зібратися. Я маю відігравати по секунді, а я навпаки програв по секунду. Дедклоу. Так, вони всі зробили. Ой! Вони всі зробили по піту, да? Наприклад, ти подивимося. Хочу, але куди? Хочеш, можу при... Хочеш, протестую свій номер? Блін, не побачив... Не побачив їх час. Добре. А Домінік буде їхати за когось, да? Потім точ. Ага, Паршак ще не робив піт, який на першому. Доу. Ну. Сильно. Цікаво буде подивитися, що хлопець з Сім Рейсінгу прийде. Юху! Що за люди до нас прийшли? Тьома, скільки днів, скільки ночей я тебе не бачив. Привіт, друже! Як ти? Скільки ти вже пропустив? Ми коли дочекаємось твоє? Та я так і той. Я теж так розумію, що чуваки без досвіду прийти, сісти і поїхати. Ай-яй-яй. Він з картингу, да? Типа бекграунд є у нього? Два нуль два п'ять, окей, а скільки вони їдуть, я не побачу. Тьомочка, друже, як ви справи? Скажи, будь ласка.
таким вже не спілкувалися. Ну да. А, серйозно? Ну тоді цікаво. Ну він молодий хлопчина, так? Скільки йому там? Я точно старший за нього. То і є назва команди, ну да. Може, Ваня подумав, що ти так ображаєш? Ой, Сьомич, вибач. Да нормально все, у нас теж потихеньку. А, молодий хлопець взагалі. Де він третій курс універу? 2027, 2036. Окей, зрозумів. Ну я, якщо навіть і відіграю, то не дуже багато. Ну 2036, це зрозуміло, що я відіграю. Ну да, плюс-мінус. Я думаю, йому десь 25-26. Він взагалі молодий хлопчик. І я, а я 2024. Що там Поршак? 7 секунд переді мною. Окей. Окей. Ще один, так. Ну і у мене, і у них, Вань. Це два обов'язкових з обов'язковою зміною гуми. Yellow flag is in top. Ні-ні-ні, буде. Я все, ну, по півгодини. Оп, обережно. Я просто реально не розумію таких приколів, що на 90 хвилин гонку треба робити два обов'язкових піти і обов'язково змінювати гуму два рази. Навіщо це робити? Можна ж їхати 45 хвилин. Спокійно можна їхати. Ай. Сильно? А, на десяточку. Дивись, Мак вже поїхав на піти. Навіщо так рано? Не знаю. Ой, пізно гальмував тут. А, це я міг їхати на БЕС, да, зараз? Окей, поїхали зараз тоді. Темп-то є. Диви, і цей Стерлінгер, чи як його там звати. А, ні, це просто, напевно, щось лагає. Це, бо було 38, вже 31. А може помилитися? Тьом, ти бачив його мого красення? Зараз... Ой, блін, Вань, не відповім. Вибач дуже. Я щось ти на сервері піймав собі на себе на думці.
Ану, давай, скільки те їде? Що ми відбігти, здається. 2037. Може він розклався трошки? 30 секунд, хлопці, просто 30 секунд до нього. Отак ще гальмувати не потрібно, Саш. Помилятися на ровному місці. Ну знову ж, там вся справа в траєкторіях, чувак. Мені здається, що на формулі легше дається, ніж на геометричних скачках. Може, кермо сильно закидуєш, ні? Може, різко? Сюди потрібно раніше. Да. Напевно, даєш сильно, типа... Занадто сильно, типа, закидуєш. Вона ж відзивчива дуже на... Ух! Ну, типа, або, може, ти заносиш, ти маєш на увазі, що ти заносиш трошки більше швидкості, ніж потрібно. 2026, він все ж таки поїхав. Ну так, або це все купі дає, чувак. Мені здається, більше може кермо. Ай! Просто навіть якщо от цю геометричну дамочку закидувати, вона теж дуже сильно реагує. О, я в цьому, чесно, в мене є гошні сетапи. Я собі поставив їх, розумію тільки там, що потрібно там крило більше-менше зробити, все. В інший я взагалі не лізу, бо я як лікар, знаєш, головне не нашкодити. А я розумію, що якщо мої руки туди полізуть, це все. Ой, хтось розклався? Де? Ой, прям тут! Ой, прям тут! Ага, це мерс. Все, спокійненько. Це не тільки мерс, це і ламба! От вам і гора. Але це ламба не лідер. Ну що, Порша, позмагаємось з тобою у швидкості напряму, так? Давайте, боротьба за тумбу. Ну що, дайвимо, хлопці? Так як вміємо, не будемо. Тільки налякаємо його. А щось у нього з пінгом чи у мене? Що він так попередить? Не буду бати хоч. Мені не подобається, що він боком їде, типа... Ой! Помилився. Він якось, ну, типа...
Ну, 144 залишався, але це вже 10 людей. Хорош, Діма, да. На першаку дуже важко їхати. Навіть на гарних, хороших сетапах. Ні. Захотіла вона сюди поїхати. Да. Важко? Ой, як я біля стіни зараз проїхав. Ля, я думав, це стіна. Давайте, вихід. Сліпчик. Ну, давай, Ферка. Давай, у Паршука не має бути нормального прямику. Два нуль два їде. Та не бійся. Не встигає. Я витрачаю на ньому багато часу. Опа, опа, паршакулі. Обережно, друже. Ти що, повернув мене? Як написав Дімон, він сам вб'ється. А, відпустив першого, вже 28, було 26. Так, ну є хоча б мулька доїхати до другого. От Яріку потрібно їхати на них. Ярік. Тепер так. Ярік. От у Яріка така агресивна манера водіння. І Порш якось йому вдається їхати на першаку. Мені ні. А Ярік може його приборкати. Ярік дуже швидкий на першаку. Але зараз Яріку сподобалась Ферка. Ну окей. Нам для ендюріків з Яріком Ферка тільки краще. Так, скільки лідер там їде? Ну, покажи мені зараз. 2.026. Швидко. Да. Два нуль три шість. Ну цей хлопець взагалі нам програє по секунді. А я їду 2.024, тобто 2.025. Окей. Десятку відгриз у лідера. І секунду відгриз у другої позиції. Це вже якась, чесно, старість, напевно. Ні, Ферочка. Здорово. Педалями супер, чувак, взагалі, треба трошечки пристосуватися. А так їдеться. О, як тут повз я поїхав. І тут обережно. Ну так не треба їхати. Суглоби круті, да. Блін, я зараз плетний бився.
Ні, ну у нас обіцяють на цьому тижні трошечки буде прохолодніше, ніж на минулому, бо на минулому у нас плюс 24, я ж казав, люди вже купаються на морі у нас. Ризикують вийти цим частинами з води. Ой, я ніколи не бачив перших таких надвичай. Ось, а на цьому тижні щось обіцяють, типу, 18-15, здається. Дімон, я ще так гомілкостоп підвернув у вівторок. Я думав, що зламав собі ногу, чесно. Я розумію, що це, напевно, ці зв'язки. Я почав тільки робити компресики і хоча б почав наступати на ногу. Бо у вівторок підвернув, в середу, в четвер і в п'ятницю я просто не міг наступати на ногу. Ну просто не міг ходити. У мене нога була, я ж казав, отакого кольору чорного. Думав, що зламався. Ванечка, по педалям просто пушечка. Я поставив собі червону на низ, чорну на гору. Окей, зрозумів. Ну я теж так думаю. По-перше, їде плюс-мінус. Ну я їду в такому ж темпі просто. Ну я відіграю там дві десяточки з кола в нього. Він 2.027, я 2.025. А другий взагалі не їде нікуди. Тому треба отак не робити, а наздогнати другого. І сюди ще треба поміститись. І сюди, Саша. І сюди нормально. Так от, Ванечка, я зробив собі 85 кг навантаження і поставив чорну згори, червону знизу. Але чесно, вже, ну, взагалі людина така особистість, що вона до всього пристосовується. І мені здається, що я пристосувався і вже, я думаю, треба ставити ще одну червону. Тобто змінювати чорну на червону. 2.023, ух ти! Серйозно? Супер. Те, що там в Хмельницькому, чи де там чувак робить? У Сєрого були такі, зараз у Яріка такі, ой. Дивіться, я навіть літеру програв зараз. Ну да, отож. Ні, ну я спочатку їздив на сіри, коли відро було. Потім відчув, що треба змінювати. Поставив чорні. А коли вже прикрутив? А чорна то журба. Червоно чорний. Правильно. Правильно, Дімончик. Та я це. Ну я думаю, я бачив такі на Ойлинці продаються. Там були якісь кастомні і, ну типа, кажуть, вони дуже непогані. Я бачу. Там воно мерехтить, коли на два кола. Ой, тут залив. Ой, як залив собі вихід. Я ще одне коло їду. Ще одне є нормальненько. У мене чисте повітря. Темп є. Дивіться, може зараз ще пас поставлю. Ну на. Ні, ну тут я залив вихід ще. На одне коло вистачає. Ай, ну Саша! Будь ласка, 2.019.
Господи, це дуже пізно гальмувався зараз. Це я вже на всіх парах вирішив застрибнути. Так. Блін, я так залетів зараз просто, що півсекунди втратив. Реально дуже пізно гальмував. А, ти про педалі? Ух ти, не потрібно. Тут ще плюс-мінус норм, а от це вона так важко її закинути. О, бачиш? Тобі Дімон одразу і відповів. Все, губа трошечки залишила чатик. Порахувати. Я не встигну. П'ятдесят літрів показує. Так, 52 залишаємо, давляк плюс 1 робимо, ремонтик вимикаємо. Все? Фух. Навіть 52 багато. Ой, ферка бита друга. Фух. Бачили, яка ферка бита друга? У неї що жопа, що морда, здається, повністю бита, чуваки. А перший поїхав, да? Перший ще їде, 25-й. 25-й це у нас ламба? Так, да, це ламба. Блядь, 10 людей. Чесно, соромно таке виставляти, ну правда. А, ні, ферка вирішила їхати бити? Я думаю, що це... Я думаю, що це глюк гри просто, що вона бита така. Що 10 чи 9? Або може він реально не хоче ремонтуватися, тому він так погано їде, по секунді з кола мені програє. Обережно з цим поребриком. Просто буває тут така штукенція, коротше, мужики, буває. Що він, якщо один задів цей. Буває така штука, що в ендюріках, коли їдеш, і якщо один розмотав тачку, і вони відремонтувались, то воно не завжди показує, що типа тачка відремонтована, але коли один їдеш. Ну от він, ну він взагалі битий. Зараз я думаю, він напрямій. Так, він напрямій нам програє, тобто через те, що в нього просто бита тачка. Так не треба їхати, Саша. Хоча вгальмувати неправильно, не дотиснув. А потім почав тиснути в підлогу. І все. Знову подарував йому шанс
трошки від'їхати, відправити. Але це неминуче, друже, це неминуче, я під'їду до тебе. Я теж не розумію, що саме 10 чи 9. Я, може, трошечки десь не побачив це. Може, це про це, про вартість 20, ні? А! Привіт тобі! Та навіть я сьогодні з дому не виходив. Чувак, та який болти? У нас 10 людей їде в гонку чемпіонату. Ну як так можна? Я думав, я стартану останній. Там 34, здається, чи 36 людей зарегано в цьому чемпі. І я так і думаю, я зараз. Там у Толіка скоро буде оновлення. Короче, Толь думав такий, я зараз там, нехай буде навіть 20 людей. Думаю, я зараз 20-м з кінця. А я стартував тільки 12-й, чувак. І 2 вже вийшло. Прикинь, да. А я такий, я зайшов, так я ще думав, що буде, типу, встигну трошечки розкатитись, бо я в 9 перезапустили сервак. Я думав, ну там, типа, ну хоча б, типа, хвилин 15-20 дадуть розкататися. А вони дали 2 хвилини і одразу квала. І в нас 12 людей. Я такий, та ні, прийдуть, прийдуть. Привіт, друже. Я такий, думаю, прийдуть, прийдуть, знаєш. І дивлюсь, не приходять, думав, ну зайду на 7 рід, подивлюсь, багато відмовились від цієї гонки. 14, чувак, 14 відмовились від гонки, окей. 23 секунди, чуваки, дуже далеко до першого місця. Так от, 14 відмовилось, я такий думаю, ну добре, 36 або там 34, мінус 14, все одно 20-ка нашкребеться. Угу, 20-ка. Ну, але давайте чесно, якби не той розворот на початку у мене, скільки я там втратив? Секунд 10? 15? Ось це і до першого місця такий відрив. Можна було б і за перемогу. Та щось вони почали. Вань, здається, ми з тобою зайві на цьому святі життя. А, це фольц якийсь. І я щось не розумію. 10, 9, баба, глуха, німа, сліпа. Взагалі, про що йде мова? Хтось поїхав, позбирав тут всі таблички. Ні. Реально не чекаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ля, нас ображають, Вань. Нас південних ображають. А, Ваня в темі. Паляниця. Це якийсь мем, да? Ну бачите, я не знаю. Чекайте, мені треба пройти. Давай. Блін, ну де, а отут? Доїхати до Коломого! Було близько.
Та я може щось просто взагалі не врубаюсь. Там 10 і все! То 9! І він їй 10! Все, я зрозумів, так. Да. Ля, Вань, ну це старість, чувак. Прикинь, який... Я ж наче... Все, я зрозумів. Там, де вона зателефонувала, так, було таке. Та я просто їду собі і тут 10 чи 9, я думаю, що 10 чи 9? Глуха баба, думаю, та що це взагалі? Ну типу, я взагалі, знаєш, просто втратив якусь цю сутність. О! Скільки себе пам'ятаю, да. Так. Я не знаю, ти розумієш? Я ж кажу, я десь втратив. І все. Ну давай, Фірочка, пропусти мене, будь ласка, ти ж все весь битий вже. Ну і що ми будемо з тобою робити таким? Та я взагалі не думав. Ля, оце я тупий, конечно, це 10 чи 9. Ого. Тікати прямика. І він би тут не розкрошився. А це не та випадкова перка, яка тут розкрошилась туди. От тут як ще піймав цю стіну, потім пустив. Та він не може бути переді мною, я ж його обігнав. Треба робити нормальний вихід, а я перегальмовую. Та 10 чи 9. Тільки потрап сюди! Ні, ну це гарно. Ну смішно, чуваки, реально смішно. Просто реально асоціація, просто, знаєш. Асоціативне мислення не так працює. Цей? Там ще червоний. Диви, він битий, а все одно тримається. Є, bringing home. Та може ще помилиться вітер, ні? А, оперто, да. Я довго чекав, щоб саме цю ліврейку додали у гру. Додиви. Жовто-блакитно все як треба. Але я знаю, що ця команда називається якась там Саманта, якось так. Типа подруга катає.
А, ти про ту. Знаю. Я їду швидше за першу. Дивіться, 0,2 відгриз, але 15 хвилин толь. Це дуже. І 21 секунда. Дуже багато всього. Мене просто на початку гонки так крутануло там. І потяг захищався в останньому повороті. І я був назовні і поліз, відкрив газульку. І мене так швирнуло там. Ну, я тачку-то зберіг. Але я їхав назад, вперед, отак ще. Я там загубив секунд 15 мінімум, може навіть більше, що. Це і якраз є ця відстань до першого. О, тут повз трошечки. Треба привчити себе якось правильно проходити кішку і не гальмувати тут взагалі. Ну да. Верка їде вгору реально круто, але ось це місце з виходу з кишки напряму, отут, типа, вниз, коли їдеш, вона може на гальмуванні виставитись так боком. Не знаю чому. Я бачив, там десяточку відрізаю у нього, але занадто мало. Ой, чи так рано сюди загальмував, не більше. І я 2.025. Бач, в рівень їдемо. Зараз так. Ні, ну. Але у нього пол був 2.018, а у мене без гонці 2.019, розумієш? Але їде, так, да, стабільно, молодець. А, нога починає вже бути. Дивіться, який я мокрий. Ні. Чому? Все є. Має бути. Ну так, я ж кажу, виключно, якщо він десь помилиться. Не побачив його останнє коло. Ну так, там в 5 секундах ще й два брати, а там один не дуже хоче пускати. Да, тут. Ну, 2.023 їде 8, до речі.
ближче треба їхати туди. Це непогано коло, якщо я його довезу. Да-да-да-да-да. На пів секунди знято, і це непогано. Знову не побачив його коло. Та він щось іде під'їжджає, там було 6 секунд, тільки 5, 4. 2-9. Зараз краще було. А дельта пішла в мінус. А мені здалося, що краще. Це скільки? Реально, просто вбивство. Два нуль два чотири. Все, я відволікся і втратив на цьому час, але я тут типу можу подивитися скільки зі. Два нуль два чотири. Вань, а ти типа етапи, ну типа, не перезапускаєш, так? 4 місяці зібрав. Погано. Якщо вбили, то вбили, так? А, серйозно? А що це за приколясики? Він навіть не під'їжджає до нього. Потихеньку, дивись, вони зараз там на підйомчику. Бо якщо мене вбивали, чи я вбивався, я перезапускав гоночки. Да-да-да-да-да. Я теж. Так, де він там під'їжджає? Вони його нормально пропустять, той, бо, дивись, він під'їжджає до них у останньому повороті. Там ще два брати між собою борються. Ну, я думаю, він розуміє, що воно йому... І даром не потрібно. Задарма, точніше. Та втомлююся сотку їхати. Реально втомлююся, що? Знову ж таки, завжди концентрація. Та, звичайно. Я пам'ятаю той фідбек, коли я навпаки, я
катав Формулі 1, а потім перейшов хіба СІС, і все таке. І тут зовсім по-іншому фідбек. Там через те, що відкриті колеса, там таке кермо, ну, типа, натягнуте. Угу, Гатель. Ваня ж катає Формулу 1. Так близько до цієї стіни. О, ну да. Ти ж там за Трайден катаєш. О, серйозно, як тобі? Прикольна грука, да? Цікаво було, як вони граються взагалі. Серйозно? Ні, ну блін, знову ж таки. Чуваки, формула крута. А, він їх так швидко пройшов. А, все, зрозумів, вже за хай-тек поїхав. Ну да. Це... Батя Анатолійович там би всіх розірвав би. У мене вже. Що я хотів сказати? Ну, по-перше, нам ще два кола їхати. Ось. Щось про формулу. А, то що батя Андрич каже, що формула більше подобається, ніж. Ніж кузова. Знову, віддайте титул. Віддайте титул Максу і реально почнеться цікавенна боротьба. Дивись, Макс зійшов в Австралії. Ну цікава гонка була. Приїхали по. Пацики, ой, та запусти, чому ні? Я подивлюсь, я взагалі не бачив цю гру. Мені цікаво, як вона взагалі виглядає, що там треба робити, як, ну, типу, як все це працює. Все, трошечки розкис я кинув. А він навпаки поїхав швидше. На мене збіла. Да, потім там Fortnite. Все. Та що таке? Гляну, я прям весь мокрий. Я навіть не бачу, як вона виглядає. 2.029, коло 10. Саша теж їде погано, 2.03 вже. Я його безкоштовно роздаю, до речі, по підписці. А чого не сказав, що лідер on the final lap? Серйозно? Прям настільки? Ти можеш обирати будь-яку команду, да? А свою створити можна? Прикольно. А це останнє, батя Антоніша. Ну, якщо правильно рахувати, це має бути останнє. Просто чомусь він не сказав, що... А тут білий прапор, якщо повільна тачка переслабується. Ну, він має просто казати, що лідер пішов на останнє коло.
А, серйозно, типу, я взяв такі. І все, на ній їдеш. Дивись, лідер зараз їде по прямій. Він виходить з того повороту на гальмуванні. А до кінця гонки залишилось 7 секунд. Він не встигне ніяк перетнути фініш. Тому це все. О, все, бачиш? Ой. Ой, я трошечки заміркувався, щось про своє подумав. Ну... Те, що другий, прикольно. Те, що... У нас було 12. Приїхало 10. А скільки? 9? Це не прикольно, чуваки. Трьохкратним, ля. Ну там з Астона потрібно в цей виганяти повністю Строла. Як керівника і як гонщика. Ну не подобається він мені. Може він якийсь і талановитий, але я... Я не бачу в ньому ніякого, взагалі жодного таланту не бачу в цьому. Ну так, типа, да, але ж, прикинь, це, типа, блін, Дімон. Ти знаю, я засмучений. Засмучений реально, що так мало людей. А сюди не можна кинути посилання, щоб я його потім подивився? Та можеш і я тобі можу і номер сказати, чувак. Та просто 12 людей. Ну, камон, ну це ж навіть не цікаво. 063. Запам'ятав? Ютуб банить ссылки. Та вон Андрюша на свій канал тут закидував стільки посилань, що взагалі, начебто непогано. Коротше, Батя Анатолійович, записую. 063. Записав. Оно скинув? Де мій телефон? Я хотів, щоб у мене був номер баті Анатолійовича. А, батя Анатолійович, який під стріми кидає. Ні, немає. Виходь. Виход. Да, можна під минулий стрімецький закинути, якщо що, здається. Типа, ну, все буде норм. Дайте 91 СА, ну добре, на цьому хочу. Да, хлопці, розчарували ви мене з кількістю людей. Імела Монца, Зольдер, Місано. Все не цікаво, навіть зайти на якийсь паблік. Там, де багатенько народу, це Місана. Вчора вже їздили Місана. О! А Ваня мені щось в особисте надіслав. А, ну да, я про це і казав, Вань. Да, вони просто... У Яріка такі. Цей чувак робив колись... Да-да-да-да, я зрозумів. Цей чувак колись робив і на PlayStation теж. Ну, здається. Ну, вони просто пушечки. Ще... Треба пограти? Все. Біжи, грай. Дякую, що взагалі прийшов тільки. Really норм! Здається, у Яріка такі. Ну, ціна взагалі просто вогонь, чувак. Це без лоацел. Вань, ти прочитав, що це без лоацел? На датчиках хола тільки. Ось тому і така може ціна, Вань. Бо без лоацелу. Ну, взагалі крутяк. Та я тобі свій про...
Плюс 750, Толь. Так, але ще ці. Плюс 750. А якщо я буду. А якщо я напишу отак десь 0. 6, 3. Шістдесят. Як тобі таке, Ютуб? А, тобі такі підійдуть? Ну, це взагалі супер. Та за таку ціну, чувак, вони, по-перше, мають реальний вигляд. Чому ні? Та я тебе прошу, чому? Маєш теж закидувати нормальні відосики з гоночками. Блін, хлопці, у мене реально... О, поки ви ще тут. Дивись, який у мене... Яка сьогодні була зранку гонка. Я кайфану від неї максимально. Зараз подивимося стрімчанський і вже будемо розходитися. Завтра вже новий тиждень. Але завтра старт нового сезону. На Ферки їдемо завтра ми... Польку. Я не дуже полюбляю Польку, але... Але-але. Дождіться, хлопці, як я їхав швидко і близько до Мерседесіку. Тут реальна боротьба. Я його трошечки реально обігнав за межами, але там мені не було куди діватися. Я зараз вам покажу просто, і ви зрозумієте. Ну, я йому не віддавав позицію, і він начебто, ну, він в цей, в чатіку... Ще ні, Дімончик. Ой, Дімончик, Ванечка, ще не створив. Я розумію, що цим треба зайнятися. Може... А якщо я... Ну, по-перше, фотка, то я просто огонь. Додати контакт. Будеш Батя Анатольович. Я бачу Батя. Батя. Ну, Толіч. Все. Супер, от тепер я подивлюсь. Дивись, старт гонки. Ну, Ферка погано стартує, тому Мерс, типу, навіть її тут, тут Мак лізе. Але все, ми, типу, від'їхали. Чувак, і отак я за ним буду їхати всі кола. Прям, типу, прям висіти на сраці в нього. Прям на сраці, чесно, отак десь кіл, напевно, 7-8 ми з ним їхали. Але ви бачите, що вони їдуть трошки боком. Імала, так. Ну, Імала в серці, ми з Яріком тут взяли 10 годин, тому якби... І, до речі, я в квалу поставив 41.2, а з Яріком... Мені теж подобається. Колись взагалі не розумів її. Ну, ще тут, типа, Сєна ж розбився, мій улюблений пілот, знаєш. І я її не дуже розумів. Вона не дуже мені якось і подобалась. А після розкату якось вона зайшла. Так, вона не дуже обгонна, сам, не дуже обгонний сам трек. Ох, я близько до нього. Не дуже обгонний сам трек. Але... Але їхати тут можна. А ще після 10 годин... Взагалі нормальненько. Тож, коротше, ми отак будемо від'їжджати. Хлопці там позаду вже взагалі далеченько. Ось. Я вам просто трошечки покажу момент, де я його обігнав, але знову ж таки, він взагалі ні слова не сказав, але я там не мав куди діюватися. Він там взагалі побачите, що... Ну він знову, тут він помилиться в цьому, він помилиться на виході з акваміністралі, як зараз на першому колі. Ну ви бачите, от всі кола, я прям... Ага, можу так ще дивитися. А, це взагалі. Ну, на фініші я йому привіз 7,5 секунд, бачите? Ну, ось так, дивіться, це вже п'яте коло, і я все у нього прям на жопі. Прямику в Ферці, на жаль, не вистачає, хоча, ну, здавалося б, вона їде. Але все ж таки. А чому вони їдуть боком? Бо це австралійці. І ви розумієте, ця гонка у нас відбувається о 12-й, ну, о 12-й при запуску рвака, пів години, 12.45, коротше, відбувається ця гоночка. Ось. А у них же, типу, у них там скільки? 7-8 плюс годин.
чи я не знаю. І тому пінг такий, бачите? Цей хлопець взагалі з Нової Зеландії. Ось. Ну, у мене тут дві гонки у неділю о 12-й. Дві гонки, дві перемоги. І він два рази другий приїхав. Але він тут взяв пол. Він взяв 47. А у мене рекорд на імері 41-0. Я проїхав 41-2. Тобто півсекунди я йому програв. І я вам все ж таки покажу обгін. Там, здається, коло 7-8 було. Ага, ось воно, здається, дивись. Я сам тут помилився. Але його знесе. Дивись, він починає забирати собі внутрянку, а я лізу узовні. І тут треба вже дивитися на повільній швидкості, хлопці, дивіться. Ну, у нього взагалі не погана траєкторія для входу в поворот. Ну, тут там такий міліметраж, що він мене зараз ледве не вб'є. Дивіться, він сильно ріже внутрішній і стрибає на цьому. І просто диви, як він в мене... Ну він відловив її. А я, бачите, я як я зарізав. Я просто побачив, що він так близько від мене. Тому я так зарізав. І все. Ну він нічого не написав, не сказав, що типу, за межами треку ти не обігнав. Десь тут. Оу! І все. Зрозумів. Ну треба треба зробити групу, Ванечка. А на цього ну для цього реально немає часу. Ні, це все відмовки. Знову ж таки, це все відмовки, розумієш? Як там кажуть, людина, яка хоче, знайде 100 можливостей, яка не хоче, 100 відмазок. Так, тому треба просто зробити хоча б у Телеграмі групу. Хоча б в Телеграмі групу. Щоб туди інформувати. Розумієш? Знову ж таки, ми в суботу з Яріком, я думав, що ми поїдемо з ним ті 3 години. І начебто ми домовились, що все буде нормально. Ну, до Яріка жодної претензії, ну, взагалі. Але Ярік, ну, типа, якщо у Яріка буде світло. Але Ярік поїхав до батьків. Ну, батьки це святе. Гля, він так ріже. Він так ріже ці перебрики. Ну, це Мерседес. Ось, тому, блін, знаєш, інформувати про стріми, коли ти навіть сам не знаєш, відбудуться вони чи ні, бо ти не знаєш, яка ситуація буде, що цим конченим дебілам, нашим сусідам, голову, яка мулька у них, коротше, що в них стрельне в голову, і що вони зараз взагалі, типу, що станеться. Ну, по плану, завтра о 10-й гоночка, старт нового чемпіонату, це RCE. Там непогані траси, декілька, типа, як Олтон, чи щось, я британські траки не дуже полюбляю. Ось. Але, взагалом, там непогані траси. Завтра полька. У вівторок ще якийсь чемпіонат, в середу і так далі, тому подібне. Коротше, взагалі на цьому тижні, ну, на який вже буде, так? То у мене за розкладом кожен день гоночка. Завтра, дай Боже, все буде добре, то о 10-й годині зустрічаємось з вами, якщо що. Так, старт нового чемпіонату. У мене дуже вийшла погана гонка, у них типу, був цей виставочна гонка. Я зрозумів. Треба зайнятися цим. Ти знаєш, знову ж таки, скільки там... Ох, він стіну зараз ледве не чіпанув. Скільки там тиждень тому, чи два тижні, наприклад, були канікули. Чому б цим не зайнятись? А Бог його знає, чому б цим не зайнятись? Зробив канал, здавалося, да? Тьфу, і все. Знову ж таки, треба цим зайнятися і зробити, щоб хоча б вам повідомлення були і взагалі, щоб, типу, збирати свою спільноту. Але так. Да, ти таки прокидаєшся, але все одно потрібно йти до школи. І ти просто, типа, не на 8 ранку, а можна прийти там 9:30-10. Знаєш, і ти такий. А, пішов там щось пробив, там туди-сюди,
поїхав на другу роботу, повернувся додому, і не гонок, нічого. Я навіть, здається, і не катав на канікулах, тому якби... А взагалі, за розкладом, так, за розкладом, для мене реально цікавий чемпіонат той, що буде в понеділок, і той, що в п'ятницю. В п'ятницю стартанув чемпіонат, де от я зараз на Монті приїхав другий. Мені не сподобалось, по-перше, що там вже, чуєш, адмін заздалегідь чуваку пише: «Чувак, у тебе з'явилися декілька конкурентів, але все ж таки я думаю, що ти і цього, типа, цьогоріч, ну не цьогоріч, а типа і цей чемпіонат, ти знову будеш чемпіоном». Я такий: «А що це за приколясики від адміна?» Не зрозумів. І цей чувак отримав ДТХ, і він приїхав четвертий. Так що... А там крутезні траси, здається. Так що там теж будемо боротися. Там ще плюс ГТ-2, плюс ГТ-3. По п'ятницям мені реально подобається той чемп. Ну, коротше, потихесенько, помалесенько ми з вами починаємо ганятися. Але спільноту треба робити. Так, друзі, 23.13. Все, будемо на цьому закінчувати. Дякую всім, хто прийшов. Знову ж таки, я засмучений за кількість людей, яка була у гонці. Здавалося б, чому б не проїхати, а коли люди бояться гору. Все. Дякую всім, хто прийшов. Давайте, друзі, всім добраніч, тихої, спокійної ночі. Завтра, якщо що, за розкладом о 10-й годині ми зустрічаємось завтра на полі Рікьярі. Будемо їхати новий чемпіонат. Все. Тримайтесь. Всім на добраніч. Дякую тобі, Ванечка. Дякую тобі за підтримку, за теплі слова. Бережіть себе. Дякую всім, Дімон, захисникам. Передай ще раз вітання своєму товаришу. Дякую. Все. Тримайтесь. Слава Україні. Обов'язково переможемо. До наступної зустрічі. Всіх обійняв. Пока.